то вже десь, вважай, з весни горить. І нікому нічого не треба, розумієте? Місяць закони погасять, то і в селі буде, так? Та сама система. Сам генерал приїхав. Я казав, він приїхав показати на показуху свого джипа. І то такого, мабуть, за 1,3 мільйона. Кажу, машину погнала б якусь нормально, а не ви те саме приїхали з джипом хвастаєтеся тут. То він почав кричати на нас, що ми винуваті. Що ми запалили, ми не гасимо. Я, каже, підняв з області, дві помпи дав десь там в рукомлі, качають. А де вони качають, то чорт їх знає. Ну, десь, коротше, на Махканалі вони качають десь дві помпи воєнних. А сюди взагалі не подають нічого. То Грушевінчук чи хто приїжджав? Хто? Грушевінчук, начальник управління? Ні, МЧС, генерал, майор. Так, телефонуємо до пожежників. Так і так. Чого у вас? Служба Києвоклава. Доброго дня. Добрий день. За видертою тут торфи горять. Хтось поїхав гасити? Так, так, поїхали. А і що, які машини? Скільки машин виїхало? 4 машини наших з Луцька, з Ковеля 3 машини. Цікаво, яка то частина, звідки? Води немає. Ця сторона повністю обмежена водою. Там річка Цир, можна щось проводити якесь гасіння наші. 4 техніки, це 2 рукавних лінії, 2 рукавних автомобіля і 2 ПНС стоїть і, значить, з річки Цир подають воду. Там гасіння проводити можна. Тут 8-тонник КАМАЗ з Ковеля, займаємося підвозом води. Відбиваємо цю сторону, щоб не можна було, щоб не допустити далі загорання. Карбюратора. Бензин не поступає щось. Там екскаватор вже копає, щоб до села хоча б не пустити. Воду дайте нам. Де воду взяти сьогодні? От на кущі, то довго на кущі сфотографіруєте, що там робиться зараз. Зараз туди вогонь піде, то побачиш, що там буде. А які взагалі обсяги цього загорання? Ну, які площі? Скільки площі? Нас тут просто менше. Нас тут десь 40 гектарів. Ну, до 50 гектарів. І тут то буде до клітка одна 36 гектарів, і там 14. Десь до 80 гектарів буде десь було згорання. А хто допомагає селу взагалі з цим поборотися з пожежею? Голова сільський і ВСГ. Ото тільки що позавчора люди тільки прийшли, помогли. А так голова сільський бере шланга і соває, і тушить з осипськими хлопцями всейкими. А ти що косить, синокоси, підпалюють спеціально, чи як роблять, і тепер що хочете робити? Канали позаростали? Де держава? На що дивиться держава?